черговий гуманітарний вантаж приїхав до нашого міста, до долини, від наших партнерів і друзів із Франції. Це не перша відправка, це вже третя, якщо я не помиляюся, велика фура із різним обладнанням, з медичним обладнанням, яку люб'язно надали наші друзі із Франції. Це дві організації – Альянс Occitanie Ukraine і Асоціація Occitanie. Окрема подяка керівникам, представникам цих організацій – Жан-П'єр Маргейл, Жанін Лешко і Гульєм Лопес. Напередодні до нас приїздила делегація, якраз наші партнери із Франції. Ми відвідували наші заклади, це і лікарню, і благодійний фонд «Надія є», також ліцей науковий. Вивчали потреби і, відповідно, сьогодні ми отримали чергову допомогу. Я сподіваюся, що це точно не остання допомога, бо є над чим ще працювати, є величезні потреби в наших установах, в наших закладах. І тут величезне спасибі нашим друзям і партнерам, які нас підтримують. З перших днів війни відгукнулися на потреби взагалі України, бо знаємо, що підтримують не лише долину, а й інші регіони, Львівщину, зокрема. Тому це величезна допомога, і за неї ми дякуємо. Це дійсно прояв такої дружби, взаємодопомоги, партнерства, розуміння, побратимства, який дозволить нам виграти цю війну.